Вітаю, друзі! Я з України. Сьогодні 10 березня 23-го року. Я оце як виходжу, іноді за один день знімаю декілька відео, щоб потім показувати, тому що ну, не кожного дня є можливість записати, є час, та й натхнення також. Зараз я стою, от стою саме на задньому дворику. Ось. Це, якщо от, виходити з заднього дворику, в будинок йти, то починаються отакі от клумби у мене. Слива, це слива угорка, вона тут росла, коли ми заселились, вона і горіх. Подивіться, який він величезний, але класний горіх, дуже, дуже гарний, я задоволена ним. Сливу ще буду підрізати, ще плодовий сад вже і навели порядок, але от сливу, я чи за неї навіть і забула, що вона тут, якщо чесно. Оці от всі вовчки, оце все треба вирізати, ну і тут не дуже зручно ходити, тому буду одну гілку, цю от, яка от в бік йде, гарно пальцем показувати, але вибачайте, от в бік, вона, бачите, прям торкається стіни, і я ж кажу, тут незручно ходити, тому оцю гілку будемо повністю зрізати, повністю. Лишається тільки ось ця сторона крони, і, звісно, подивіться, що там робиться, це все треба прочищати, обрізати, наводити красу. Так, так, тут також оце все місце. У мене заплановано було, що тут тільки не заплановано. Я хотіла і вольєр для собачат своїх тут зробити. Тому що в мене двір ще не досить закритий. Ми живемо прямо біля траси. І випускати їх просто в двір, щоб вони бігали, я не можу. Я боюсь, щоб вони не вибігли на дорогу. Боже, упасі, звісно. Тому хотіла тут робити вольєр для собачат, щоб не виводити їх постійно на поводочках. Тому що це займає час, так би вони собі бігали, шкодники мої, робили б шкоду. А потім я все ж таки думаю, ні, ще трошечки потерплю, вже як закриємо повністю подвір'я з усіх сторін, щоб вони нікуди не ділись, будуть просто гуляти в саду. А тут я зроблю вольєр для друзів. Фазанів. Хотіла фазанів. Вже передумала, тому що у мене був один фазанчик, він вилупився, 10 днів прожив, і в мене там є відео, Тимошенька, і чомусь, як це сказати, здохне гарне слово, ну, я щоранку бігла до нього, там, годувала його з руки, він такий хороший, я просто настільки до нього була звикла, от ніби здається, так, ну, хтось може і посміється з мене, скажуть, господі, це ж просто птінець, який вилупився з яйця, і нічого страшного, ну, для мене це була така трагедія, що я декілька діб просто не могла зупинитись плакати. Я, ну, для мене це була трагедія, тому я просто звикла до нього, я його любила, розумієте? І от вже скільки пройшло, вже 2 роки майже, да? А я його пам'ятаю. І тому я, ну, поки ще я не хочу. Я відмовилась від цієї затії. Я знаю, що вони в мене будуть жити. Я дуже люблю, я гарно ставлюсь до всіх животних. Все, ну, поки я не хочу фазанів. Тому тут вже я придумала зробити дитячу площадку. Так мені хочеться зробити тут, поставити гойдалки, цей такий будиночок зробити, знаєте, таку халабутку, як ото дітки називають, халабутку. Щоб можна було там і пісочницю тут зробити, хочу, невеличку, ну, але така, щоб вона закривалася зверху. Боже, я от стою на місці, могла би ходити і розказувати, бо так не гарно. Щоб вона, от можна, в принципі, в цьому місці, тут в мене така міні-тепличка була, накривали плівкою зверху. От можна зробити ось тут пісочницю, але обов'язково, щоб вона зверху щільно зачинялась, закривалась, тому що в мене коти, ну, а самі розумієте, дитині гратись в такому пісочку, де були коти, а вони точно там будуть ходити, це я знаю, злодійчики мої, тому треба, щоб закривалась.
хочеться гамак, у мене є гамак, от, ну, тобто плани в мене такі, але діти мої поїхали за кордон, звісно, будуть приїжджати, я точно знаю. От, тому у мене така от мрія зробити тут дитячу площадочку, щоб мій онучок тут грався. Будемо з ним сидіти тут. Класно. Ага, ще ж тут у мене полунички, сонички. Якраз буде... Ой, батарея сідає. Буде собі смакувати корисне. І гратись одночасно. Одразу вже покажу це місце, цю ємкість, не звертайте увагу, вона в мене отут стояла, влітку набирали воду, там коли треба було десь щось підлити, ну так ми її тут залишили, вона так і зимувала тут. От, і в цьому місці також у мене там три туєчки, це типу така от невеличка жива загорожа тут і ось. Відокремлює задній дворик, подвір'я. І вже мені нема куди просто пересаджувати. Знову ж таки, дуже густі посадки, дуже багато всього, що росте не там, де потрібно, незручно, неправильно. Тому доводиться щороку щось таке десь пересаджувати. Двір в мене закінчився. Дуже несподівано для мене. Я думала, що тут мені треба буде садити і садити роками, щоб був якийсь вигляд саду. Але, на моє здивування, дуже швидко закінчилась в мене територія і нема куди. Тому от прийшлося садити сюди. Ну, довелося, в принципі, тут місце є вільне. Тут в мене був малинник. Я його перенесла ось туди, на самий-самий кінець. Там ще роботи, боже, воно все порозросталось, там роботи, аж страшно подумати. Звідси убрала, але все одно, воно десь не десь малина, так і десь корінці полишались. От, наприклад, бачите, вона проростає, оце мені ще предстоїть така боротьба з нею. Посадила я тут барбариси, в мене тут, здається, також сіянці, можу помилятися. Я вже, ну, за зиму я вже забула. Це чубушник Yellow Hill. Жовте листя протягом сезону. Іноді воно більш насиченого жовтого, іноді більш такого лимонного, але воно не зеленіє. Тобто воно жовте таке постійно. І неперевершені, ароматні, гарнющі, крупні, махрові квіти. Це просто моя любов. Я, ну, обожнюю цей чубушник. Прям дуже всім рекомендую, в кого немає. Хто в мене тут? Тут в мене пухероплідник, сорт хаміліон. О, точно. Так, згадала, пересаджувала його з клумби, хаміліон. Це вони пересаджені позаминулого року, восени. Тобто вже більше року вони, як тут, ростуть. І вони дуже хворіли. І чубушник хворів. Я його навіть і не обрізала. Там треба було вирізати дуже багато сухого гілля. Я його не чіпала. Хай би він тільки приживався, все. І пухороплідники, ну, також, тому що дуже великі кущики. От, вже в цьому році я їх підстрижу. Цей пухероплідник, він прям повністю треба буде оце верхівки зрізати, тому що вони всі сухі. Всі. Це видно було ще в минулому році. Бачите, от аж куди. Оце все, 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 все. Але знизу він почав був рости і таки гарно. Листечко було, ось навіть видно, листечко було, тому він живий. Все оце зріжу і буду ростити по новій. Цей пухероплідник Darts Gold в мене сорт. Так, Darts Gold, і отут Андре, чи Ніколас. Ну, от ви уявляєте, я не знаю, що це зі мною таке, я купувала сорт пухероплідника, і він сортовий, він так і цього сорту. Я постійно його називаю неправильно, я не можу зрозуміти як, я не можу запам'ятати. Тобто в мене в голові дві назви його, Андре і Ніколас. І я постійно собі кажу, о, от, все подивилась точно, оце от він.
А хто з них? Бо однієї назви навіть не існує. Я не знаю, чого я його так настала називати. Скоріше за все, це Ніколас. Але якщо Андрей, вибачайте, Ніколас, здається. От теж бордово-лисний. І ось така от діляночка. Тут я ще хочу поставити скамеєчку колись. Посадила я в позаминулому році біля одного стовпчика, і ось там наприкінці посадила гліцинію. У мене була гліцинія, я її продавала і лишила собі два таких самих-самих нещасних саджанця. Просто нікудишніх. Посадила, і вони прижились. І один, і другий. Ну, в принципі, гліцинія непогано приживається. От. Тому я хочу, воно мене хочу пустити, заплітати їх по опорі. І все ж таки колись в майбутньому я так планую доварити ось цю сторону, тому що, бачите, вона в мене наварена тільки по одній стороні. Було б непогано верхівку, тільки верх по верху пройтись, ось до кінця зробити, щоб пускати гліцинію, щоб вона саме от зверху отак мені спадала. Буде класно. Так, ожина безшипна, раз. І ожина безшипна наприкінці два. Два кущика в мене тут росте. І є ще на продаж, і продавала багато. Вона в мене без назви сорту, але дуже смачна. Крупні такі плоди, без шипів. Отак вона в мене і зимує. Бачите, ще вон скільки ягід. Ну, вона просто настільки рясна, що ми не встигали їх їсти. А заморозила вже скільки, то... Кожного року, знаєте, як ото, наморозиш, потім береш, вигрібаєш це все, викидаєш і ставиш щось нове. Ну, то таке. Я думаю, що це в кожного так. Виногради ще не підрізала, бо не вмію. Не пам'ятаю назви сортів. Ну, такі, не дуже я ними задоволена, тими виноградами. Але вже є цей. Так, горішок мені. Хтось посадив, він виріс, треба буде пересадити. Ми там за паркан з однієї сторони пересаджуємо. Там є ще місце вільне. Горішки хай будуть. Це я була, поставила три гілочки в воду. Тамарікс. Тамарікс, це рожевий, звичайний. Поставила три гілочки, вони мені вкоренились. Я їх прям отак от з банки і сюди посадила, і вони прижились, то це будуть вони на продаж. На продаж, або я, в принципі, ще думаю, мені за парканом там треба, ой, там треба в мене роботи, боже мій, все викопувати, все пересаджувати. І я якраз хочу там побільше простору зайняти, тому я думаю, можливо, я їх і не буду продавати, посажу собі. Отака я жадіна, друзі. Так, вівсяниця сиза, от такий бордюрчик получився. Я лівці вже, я думаю, що вже, ну, в такий час, таку погоду, я думаю, що можна вже їх пересаджувати. Слава Богу, що ми в минулому році встигли підготувати місце, тобто там на парадньому вході я знімала, показувала, там, де ми виставляли ще колеса під паркан і насипали землю. Вона якраз гарно за зиму усілась, тому оці ялівці чекали свого часу, щоб їх пересадити. Я купувала маленькі на дорощування, і ось тепер вже можна їх туди пересадити. Тут теж в мене щось, якийсь гібіскус бачу. Скоріш за все, це трав'янистий гібіскус. Отак от іноді щось попересаджуєш, поросаджуєш. А що? Бог його знає. Ну, буде видно. Поки хай росте. Трояндочка. Трояндочка. Не букет перфе, а гірлянд де Амур. Це гірлянд де Амур. Вона в мене росла на ось цій шпалері. З краю, але в цьому році я вже там гіслін де філінгонд в мене з другого боку, то я буду підсаджувати гіслін з тієї сторони, а гірляндочку вже пересадила сюди. Гарно буде. Буде гарно. Кіпарисовик Глорія Полоніка в мене тут росте. Також купувала дуже-дуже манюхенько, прям зовсім. Ой, щось
Гілочку треба обрізати. Зовсім малесеньку, але вже так вона мені почала рости, і от вже видно її справжні прирости. Коли вона вже взялась за земельку, і справжні прирости, вони досить немаленькі, тому вже чекаю, оце от все обереться, і вона в мене тут буде рости, я її звідси не буду пересаджувати. Буде краса. Виноград тут ріс. Звичайний, самий простий, самий-самий. Його треба також прочистити. І я вже знімала, також казала, що я хочу пофарбувати. Ну, там двері було б гарно поставити нормальні, але хоча б так обновити їх, пофарбувати. І обов'язково цей балкончик, лісницю хочеться мені привести в порядок, щоб було тут гарно. В цьому місці в мене росли ті нелюбиві такі рослинки, тут хостеги хери, звісно, і папороть була, анімона, потім що ще, діцентра жовтолисна. Ну тут багато в мене було всяких рослиночок з цього боку і от в цій стороні. Була дуже велика, от я зібрала собі саме таку колекцію, як я хотіла, хостеги і хери, це були мої всі улюблені сорта, от. Але так вийшло, що ну, треба було, і продала всю колекцію в одні руки, я дуже задоволена, що саме в одні ручки, що колекція, знаєте, не роз'їхалася по багатьом людям, ну, от, жіночка радіє і, в принципі, і я цьому теж радію. А тепер у мене тут вільні місця, тут, о, чоловік мій прийшов. Що ти, цьомку? На тобі. На тобі цьом. О, каву мені приніс, бачите? От так. В цьому місці я не буду нічого садити. Тому що я вже казала, хочу тут зробити або дитячу площадку, або ну, щось я тут так і придумаю. Тут ну, має бути щось не таке, як скрізь в саду, щоб воно відрізнялося від загального саду. От. А тут все-таки я хочу посадити. Ну, у мене було по плану гортензії, невеличкі сорта. Так, місце вже в мене закінчилось в телефоні, але ще продовжую писати. Невеличкі сорта гортензій хочу такі, знаєте, щоб такими кущиками, шариками вони в мене тут росли, бо не хочу, щоб вони закривали позаду простір. Тобто я тут бачу лише маленькі, невеличкі, акуратненькі кущички. Ну, знову ж таки, це я так собі придумала гортензії. Можливо, мені щось в голову стукне, і я ще щось придумаю. Тут росте зараз тис елегантісіма, тис хіксі, жималась сиротина, туя даніка. Самшит звичайний якийсь, це я його зрізала десь в вкорінила гілочку, і от мене так, з частин буду писати, тому що пам'ять завантажена. З гілочки виріс в мене такий самшитик. Далі в мене росте тут яблунька Royal Beauty, ось така красунечка, ще молоденька. Ну і решту хочеться все-таки щось тут мені посадити. Знаєте, друзі, я мрію і вірю, що я обов'язково колись так і придбаю знову і поверну собі. Ну, можливо, і не таку прям колекцію хостих і хер, як в мене була, можливо, там якісь інші сорта мені захочеться, але все ж таки я не готова відмовлятись від цих дивовижних рослин. Тут завжди от ці клумбочки, вони були такі нарядні, тому що, ви ж знаєте, гейхери, вони вічно зелені, так би мовити. Тут завжди так гарно було, зараз мені тут сумно. Але сонце, вони і тут горіли трошечки, підгорали, а я не люблю, зверху це натягували сітку, ну мені не подобається, я не люблю так, я хочу все-таки, думаю, що в мене сад, не думаю, а впевнена, сад мій розростеться,
вже рослини будуть більшими, більше давати затінку, і я таки знайду, обов'язково знайду місце, де я посажу хостих і хєри, тому що я від них відмовлятись не готова. Вони в мене будуть обов'язково. Так, і далі. Знову ж таки, розказувала вже моя шпалера, яка ще не дороблена, не доведена до розуму. У мене тут дуже цікавий задум. Я не хочу розказувати, що саме, тому що я такого ніде не бачила. Можливо, так і не роблять. Можливо, у мене і не вийде зробити те, що я собі запланувала. Але мені здається, що це геніальна думка, і це буде дуже класно, і я це зроблю. Гортензії у мене тут... Ред. От я не пам'ятаю. Дві в мене гортензії, одна ваніла, оця от, це точно ваніла фрайс. От ще треба їх привезти до ума, підстригти. А цю, от якось ред, але я забула. Треба глянути. Гойдалку ми так і не убрали на зиму, так вона і залишилась, але єдине, що я знімаю її от з цього з гачка, щоб не застоювалась тут вода, це, тепер її треба вимити, треба все постирати. Ну і в мене оці от душечки, вони вже особливо нижня, воно і порване, тут і коти скакали, порвали, тому я хочу купити поролон і пошити, зробити інші такі сідушки якісь. І дах. Тут був ще дах, але вітром порвало в хлам, просто в хлам. Сам каркас оцей, здається, такий, я думаю, що є, а тканина вся порвана. Ну, дах, в принципі, тут і не потрібен. От. Так що, друзі, от, показала я це місце, розказала трошечки про свої плани. Що тут було, що тут є, і буду, сподіваюсь, показувати, що тут буде. Все, батарея сідає, пам'ять заповнена, друзі. Всім гарного вечора, разом до перемоги. Пока-пока!